Вітаю, друзі! Вибори будь-яку тверезомислячу людину спонукають узнати про кандидатів якомога більше. Чим вони дихають, минуле, кваліфікацію, світогляд, політичне уподобання, чи нема там руського міра, зв'язки, наявність зашкварів тощо. Як людина відповідальна, я на протязі 2020 року вивчав тих, хто заявляв про своє бажання балотуватись в мера мого рідного міста Києва. І тепер я маю повне уявлення, що себе представляє той чи інший кандидат. На протязі всього цього часу я ділився з вами своїми дослідженнями та розслідуваннями. Тепер напередодні виборів я хочу підбити підсумки та згадати основні моменти, на які варто звернути увагу виборцям стосовно того чи іншого кандидата. Сьогодні пройдусь по кандидатці від «Слуги народу» Ірині Верещук. Отже, поїхали. Минуле. Ключові фактори, на які варто звернути увагу – це зв'язок з Тарасом Козаком, власником каналів Медведчука, королем контрабанди на західній митниці. Зв'язок з російськими пропагандистами з видання «Руський репортер» Лебіним та Ахмедовою, яка називала Верещук подругою. До сьогодні Верещук в переписці підтримує цей зв'язок, і це підтверджено сайтом «Миротворець». В інтерв'ю російським сайтам відзначилась відвертою, маніпулятивною, властивою медведчуковським спікером, ватною риторикою. Часті виступи майже прописка на каналах Медведчука, на ZIK, на 112, на News One. Є інформація, що її громадянський чоловік Михайло Кухаренко був серед альфівців, які 18 лютого 2014 року під час Революції Гідності спалили будинок профспілок. Також її чоловік зараз замкерівника ЦСО АСБУ, пов'язаний з російською ФСБшною Альфою та продуктом ФСБ сектою АЛЛАТРА, де вже засвітилась і сама Верещук. Професійність. Як зазначають мешканці маленького прикордонного містечка Роваруська, де Верещук була мером, не дай Бог. Чи варто киянам за неї голосувати? Ніколи в житті. О, вона хитра. А що, я її не знаю. Вирощували, бульбу садили, все. Тут і раз Верещучка прийшла і забрала. Порізала хіба дерева в парках, а решту, що могла, то продала. Не дуже приємна жіночка. Не дуже приємна жіночка. Не дуже приємна жіночка. Не зроблено нічого доброго, натомість Верещук спіймана на махінаціях земельними ділянками та роздачі землі своїм чисельним родичам. Здобався великий квартал, це 300 ділянок, майже 400, вибачте. І документацію виробляв якби швагро пані Ірини за суму вищу, ніж ринкова. От в цьому був і скандал, чому людей цілеспрямовано туди. Варто згадати про те, що Верещук не знає Київ. Наприклад, на питання, якому напрямку Пріорка, вона відповісти не змогла. Потім заявила, що вона не Google Maps, щоб знати, де Пріорка. Також згадаємо зашквар з тролейбусами. Як вона заявила, що Києву необхідно закуповувати більше електричних тролейбусів замість дизелів. Але потім зробила протилежну заяву, що тролейбуси з автономним ходом є в Запоріжжі, Черевцях, Франківську, Одесі, Житомирі. На жаль, та на диво, їх немає в Києві. Чим взагалі повеселила всіх користувачів соцмереж. Політичні погляди. Верещук неодноразово виступала проти вступу України в НАТО. Розповідала про зовнішнє керування України Заходом. Також варто згадати, як Верещук конфузилась з використанням фейка прес-секретаря Путіна Піскова, що нібито Петро Порошенко вітав Путіна з Днем Росії. В описі до відео додаю всі матеріали по Верещук. І однозначно, не дай Бог нам такого мера. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал та поширювати матеріали. І тоді недолугих корупціонерш, малоросок, працюючих на Кремль у нашій владі, буде менше. Далі буде. Всім пока!